ділянка газопроводу між селами Петрівка та Зелений Яр, Миколаївський район. Декілька годин тому тут виявили витік газу. Приборним методом путем шурфування. За допомогою приладу шляхом шурфування йдуть спеціальні бригади, які знають місцезнаходження газопроводу. Під'єднується спеціальна апаратура і йдуть по своїх маршрутних картах згідно з графіком. Проходять певні ділянки міжселищних газопроводів. Буває, знаходять витоки газу. Ось до приїзду тут можна було побачити, пшениця була жовта пляма, що свідчить про витік газу. Трубу обережно розкапують екскаватором. Газопровід тут на глибині майже 2,5 метри. Копають глибше, щоб робітник міг добратися до пошкодженої ділянки та виконувати першочерговий ремонт. Ріша! Бігом, бігом, бігом. Вскрили газопровод, газопровод високого давлення. Розкрили газопровід, газопровід високого тиску, 159 мм, сталевий, підвідний на Зелений Яр. Зараз там тиск 3,5 кг на квадратний сантиметр. Розкрили, здійснили обстеження. Виявлений витік на звареному стику, навіть два витоки. Зараз підвищуємо приямок, будемо готувати другого слюсаря до роботи для накладення бандажу. І якби довелося відключити цю ділянку газопроводу, без газу могли б залишитись близько 260 абонентів. Бандаж накладають для локалізації витоку. Далі проблемною ділянкою займатиметься експлуатаційна служба, яка капітально ремонтуватиме пошкоджену трубу. Тільки сьогодні служба комплексного приладового обстеження виявила три витоки на таких міжпосілкових газопроводах. Це в Казанківському районі, це тут і ще біля села Рибаківка. Наразі під загрозою припинення газопостачання знаходяться 1200 людей, але наші служби будуть намагатися зробити все, щоб люди залишилися з газом без відключень. За останні два місяці за доставку газу на Миколаївщині сплатили близько 65% абонентів, розповіла Еліна Луцкевич. Кошти на здійснення ремонтних відновлювальних робіт, на заміну газопроводів йдуть з тих коштів, які люди сплачують за доставку газу. Ми звертаємося до всіх, просимо, щоб люди все-таки платили вчасно, адже такі випадки трапляються і вони не поодинокі. І на це необхідно вкладати кошти і на обладнання, і на оплату працівників, і на те, щоб заправити аварійну машину, яка сюди приїде, на те, щоб сюди техніку доставити. Все це потребує фінансових затрат. І від цього залежить, наскільки ефективно ми будемо здійснювати свою роботу, наскільки якісно і швидко ми все це зробимо. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.